Звинувачення без обґрунтованих доказів. Керівництво НАБУ та САП розповіли про розслідування справи «Роттердам Плюс». Є висновки експертів, як українських, так і зарубіжних. Формула «Роттердам Плюс» законна та економічно обґрунтована. Та антикорупційні органи не згодні з думкою фахівців галузі. При цьому антикорупціонери самі не до кінця розуміють, що означає ця формула. Про нове у цій справі за сьогодні Павло Тирський розкаже. Керівники Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури на прес-конференції звітують про підсумки роботи відомств за перше півріччя 2019 року. У центрі уваги розслідування справи «Роттердам Плюс», над якою НАБУ в'яло працювало більше 2 років і несподівано активізувалось після зміни влади. Вчора оголосило про перші підозри. Та самі керівники НАБУ та САП кажуть, що остаточних висновків розслідування ще немає і не пояснюють, чому взагалі так наполегливо шукають зловживання. Навіть після того, як суд двічі постановив, з впровадженням «Роттердам Плюс» все законно. Сама формула, вона складна. Дуже багато складових в цій формулі. І, звичайно, що не всі складові там є необґрунтованими. Це також нема такого висновку ні у детективів, ні прокурорів. Інвест-аналітик Олександр Парашій вважає, що при всій повазі до антикорупційних органів розслідування справи «Роттердам Плюс» було неякісним. Він, зокрема, не розуміє, яким чином представники приватних компаній могли тиснути на членів НКРЕКП, щоб ті проваджували формулу «Роттердам Плюс». Також загадка для експерта, як вдалося вирахувати збитки держави у майже 19 мільярдів гривень через нову формулу. У розслідуванні справи керівник НАБУ Артем Ситник посилається на слова лише одного експерта. Это вообще ненормально ссылаться на какое-то одно из доказательств, причем стороны обвинения, потому что мы еще не слышали сторону защиты. Сторона защиты, я думаю, будет проводить свои экспертизы. При цьому вже і результати низки міжнародних експертиз, які у впровадженні «Роттердам Плюс» не бачать жодних зловживань. Але чи будуть вони долучені до справи, голова НАБУ сказати не готовий. Серед недоведених фактів, начебто шкоди «Роттердам Плюс» те, що від її запровадження постраждало населення. Хоча для побутових споживачів підвищень цін на електроенергію не було. І вартість кіловатів для них нижча, ніж для всіх інших європейців. Навіть у сусідній Польщі світло дорожче у 3,5 рази. Українські споживачі платять 3 євроценти з будинку порівняно з 30 євроцентами в Німеччині. Це величезна різниця. В Україні електроенергія набагато дешевша. Поряд з розслідуванням формування ціни на вугілля, НАБУ та САП продовжують розслідування щодо того, як саме має формуватись ціна на газ, де діє аналогічна формула «Дюссельдорф Плюс». Та навіть після такого тривалого розслідування про конкретні результати говорити не готові. Виправдовуються. Це лише одна із проміжних стадій розслідування. Скажу відверто, у мене однакове ставлення як прокурора до «Роттердам» і «Дюссельдорф Плюсів». Я хочу бачити обґрунтовані докази, які підтверджують, що ці формули є або злочинні, або такими не є. По «Роттердам Плюс» зараз ми дійшли до тої стадії, коли ми можемо почати стверджувати, що є злочин в цій формулі. По «Дюссельдорф Плюсу» слідство триває. Станом на зараз по цьому провадженню говорити про якесь завершення є рано. Колишній голова НКРЕКП Дмитро Вовк, якого також хочуть бачити детективи НАБУ, на своїй сторінці у соцмережі одразу ж розкритикував заяви антикорупціонерів. При порівнянні «Роттердам Плюс» вугілля та «Дюссельдорф Плюс» газ лише додає абсурду звинуваченням та дивує мене. Виявляється, врахування логістики в вугіллі – зло, а в газі – добро. Відсутність саме фізичної поставки з хабу в вугіллі – зло, а в газі – добро. Варто це безглуздя довести до уваги трейдерів. Вищі маржі в газі – добро, а в вугіллі – зло. Дмитро Вовк спростовує інформацію, що не був в Україні більше 7 місяців. Про це сьогодні заявляли антикорупціонери. Та це неправда, каже сам колишній голова НКРЕКП у дописі у соцмережі. Він обіцяє, щойно розслідування завершиться, розкриє докази законності дій НКРЕКП та зловживань самих правоохоронців. Павло Тирський, Юлія Дронник. Сьогодні канал «Україна».